Українські бійці у зоні ООС здійснили навчальні стрільби з протитанкових ракетних комплексів ЕНЛОУ. Військовослужбовці відпрацювали вихід на вогневий рубіж та виконали початкову вправу стрільб з протитанкових ракетних комплексів. Хід тренувань гранатометників перевірив командувач об'єднаних сил. Зазначається, що у занятті з вогневої підготовки на полігоні в Донецькій області взяла участь низка підрозділів зі складу об'єднаних сил.